Тимчасова слідча комісія щодо розкрадань в оборонній сфері збереться на чергове засідання. Депутати продовжать проведення розслідування відомостей щодо фактів розкрадання у Збройних силах України та обороноздатності держави в період з 2004 по 2017 рік. Відтак на захід запрошені колишні міністри оборони Юрій Єхануров та Валерій Іващенко, які керували відомством з 2007 по 2010 роки, та екс-начальника Генерального штабу Збройних сил України Івана Свиду. Напередодні ж відбулося термінове публічне засідання ТСК щодо оприлюднених у ЗМІ фактів зловживань при закупівлі запчастин, комплектуючих та обладнання для підприємств державного концерну «Укроборонпром». Обурює, що дійсно ті факти, які зараз досліджуються в питаннях діяльності «Укроборонпрому» періоду 16-17 років, отримали великий резонанс і в медійному середовищі, і серед правоохоронних органів є низка затриманих, і вчинені ці затримання, процесуальні дії Національним антикорупційним бюро, Генеральною прокуратурою. Водночас я хотів би висловити занепокоєння, що ми не бачимо такої ж самої ефективності по абсолютно кричущих фактах розкрадання, наприклад, 2006 року. Військова техніка знімалася з озброєнь і розпродавалася на зовнішні ринки по ціні металобрухту. Проект «Наші гроші» з Денисом Бігусом оприлюднив розслідування, в якому стверджується, що син на той час першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського Ігор і його партнери вступили у змову з чиновниками «Укроборонпрому». Вони скуповували військові запчастини у російських контрабандистів, а також на складах української армії. І цей так званий товар за завищеними в рази цінами за змовою з керівництвом «Укроборонпрому» продавали на оборонні заводи. Таким чином, група нібито отримала від держави щонайменше 250 мільйонів гривень. За даними журналістів, Національне антикорупційне бюро України у грудні 2016 року вважало підозрілими контракти компанії «Оптимум Спецдеталь» з Харківським бронетанковим заводом і включило її в список фірм з ознаками фіктивності. Але пізніше викреслило зі списку. За даними кореспондентів, за таке рішення у НАБУ нібито брали хабарі. У Генеральній прокуратурі здебільшого підтверджують факти, наведені журналістами. Однак наголошують, що вже давно працюють над цією справою і навіть вийшли на фінішну пряму. Але відбувся витік інформації у мас-медіа. Справа фірми «Оптимум Спецдеталь» та концерну «Оборонпром» не є єдиною справою такого роду. В загальному реєстрі справ знаходиться 480 кримінальних правопорушень, які так чи інакше стосуються концерну «Укроборонпром». При цьому встановлено збитків на 350 мільйонів гривень. До суду Генеральна прокуратура України спільно з військовою прокуратурою вже відправила 112 проваджень, 77 осіб вже засуджені служителями Феміди. Із них – колишні директори Київського та Львівського бронетанкових заводів і очільник Миколаївського судноремонтного заводу. Перенести розгляд шести законопроєктів про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення вирішили у парламентському комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Зокрема, відклали й президентську ініціативу, внесену як невідкладно. Своє рішення народні депутати пояснили відсутністю висновків науково-експертного управління Верховної Ради, а також через відсутність у деяких законопроєктах тексту. Нам треба витримати норму регламента, витримати. Я вважаю, ті питання, які сьогодні є доповідачі, вони можуть виступити, ми можемо обмінятися думками, рішення приймати тільки після того, як будуть всі висновки, для того, щоб ми дотримались процедури і нас не звинуватили ні в заангажованості, ні там ще в яких інших, чи то непрофесійних, чи то заангажованих рішень. Нагадаємо, Конституційний суд України визнав неконституційною статтю Кримінального кодексу, за якою притягували до відповідальності за незаконне збагачення. На думку служителів Феміди, вона суперечить презумпції невинуватості. Адже зобов'язує особу доводити те, що її статки набуті в законний спосіб. А презумпція невинуватості говорить, що доводити провину особи є функцією держави.